позитивні враження. Дуже сильна команда, сильні тренери. І тому буде дуже цікаво в чемпіонаті. Тренерський штаб дуже досвідчений. Тренували прем'єр-лігу. Видно, багатий досвід, багато чогось нового навчаюсь. І у тренера воротарів, і у Максимова. Тому дуже цікаво і працювати. Якось я з самого дитинства. Я живу біля стадіону, тому я взагалі весь час бачу, як там хлопці ходять з м'ячами, грають там і на поле. І якось з самого дитинства мені хотілося з ними. І тому 6 років я в Академії металіста і до сьогоднішнього часу займаюся футболом. Та якось з самого дитинства, от з років 7, напевно, я високий був, мене поставили і все, і з того часу я воротар. Зараз це, напевно, Куртуа, тому що він стабільно грає на дуже високому рівні, показує фантастичний футбол. А взагалі мені подобався Петр Чех, Олівер Кан, ну такі от голкіпери. Тоді зіграли з Дніпром 1, 2-1 програли, тому емоції такі смішані. Ну, але це досвід, це такий великий досвід для мене, тому це в копілочку все. Ну, це, напевно, був мій перший сезон, як я багато грав і в першій, і в другій лізі. Тому для мене це було дуже важливо здобути досвід і набрати ці матчі і десь впевненість. Побачив першу лігу, другу лігу, як я вже трохи легше. Так, перемагати в кожній грі і здобувати якісь трофеї, медалі, і щоб ім'я ми запам'ятали і згадували і в Харкові, і в Україні. Будемо працювати, будемо грати, перемагати, і все буде добре.